Вадима Бойченка, військовослужбовця 1981 року народження, сьогодні відспівали в Хмельницькому свято-георгіївському храмі. Він загинув 7 листопада цього року внаслідок мінометного обстрілу біля населеного пункту Терни Донецької області після 9 місяців військової служби. На війну, каже сусід загиблого Олександр, Вадим пішов добровольцем. Востаннє, розповідає, бачив його 5 листопада, коли боєць приїжджав до матері в село у відпустку. Неділю він приїжджав сюди, дали 5 днів відпустки, і він уїжджав і попрощався з мамою, дуже обнімав. Ну, каже, чекайте, мене буде все хорошо. Так, це неділя, а вже через 2 дні його вже не стало. За його словами, до війни Вадим працював на різних роботах, найдовше зварювальником. Каже, згадує його як працьовитого, хазяйновитого чоловіка, помічника батькам. Покладистим в житті, мамі допомагав, сім'янин, будемо казати, дура сім'я його любить. У Вадима залишилася вдова та діти, каже родичка Зоя. Троє діток, дружина. Дуже доброю людиною був. Веселим, життєрадісним, трудолюбивим. Поважав батьків. Ми його знали з маличку. Він виріс у нас на очах, пішов воювати. І бачите, як трагічно. Обірвалося його життя. Ми всі сумуємо, будемо пам'ятати. Загинув Вадим Бойченко в 42 роки. Його поховали на Алеї Слави Хмельницького. Із Ярославом Соловйовим, 52-річним військовослужбовцем, хмельничани прощалися в ритуальній службі. Його тіло привезли в закритій труні. Радіотелефоніст 32-ї окремої механізованої бригади підірвався на міні 31 жовтня цього року біля Іванівки Куп'янського району Харківської області. Про це стало відомо Суспільному з власних джерел. Новопредставлений Ярослав, він захищав нас, захищав наших дітей, наших онуків, захищав нас Хмельницький. Я вважаю своїм обов'язком відвідувати поховання героїв. Наших героїв. За закритою труною загиблою йшли двоє людей – його вдова та її донька. Ярослав – переселенець з Лисичанська, звідти й дружина та її донька. Призвали його на службу не Хмельницьким військоматом та ховатимуть на місцевому кладовищі на Алеї Слави, бо тут наразі мешкають його найближчі люди. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.